Тривалий час другий корпус садочка номер 4 у місті Рахів був зачинений. Ще з 90-х років він знаходився в занедбаному стані за браком коштів. Ремонтні роботи тут не проводили аж дотепер. Виділили кошти на реконструкцію цієї будівлі. І це дало змогу нашим діткам знову відвідувати цей садочок, який отримав нове життя. Тетяна Сівакова розповідає, що раніше три групи знаходились в приміщенні, яке було розраховане лише на дві. Тепер, завдяки капітальному відновленню цього корпусу, проблему вже вирішено. Чотири групи дітей віком від 3 до 6 років вільно зможуть розташовуватися в новій будівлі. Тут плануємо створити 4 групи. Це будуть дітки від 3 років до 6. Приміщення розраховані для діток різного віку, є багато місця. Відкриття згаданого корпусу ДНЗ номер 4 «Веселка» стало реальністю завдяки отриманню субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій та завдяки сприянню народного депутата України Василя Петьовки. Хочу сказати, що в Рахівському районі є величезна проблема. Охопленість дітей дошкільною освітою сягає всього 33%. Тобто 33% від діточок, які мають знаходитися в садочках, із 100% всього знаходяться в садочках. В кожному садочку є черга. Це буде єдиний садочок, де черги не буде. Ці приміщення зараз радують око і милують душу. За словами голови міста Рахів, всі внутрішні роботи практично завершені. Приміщення буде готове прийняти дітей вже восени цього року. ДНЗ «Веселка» – це не єдине, що змогли зробити за такий невеликий проміжок часу. Ми в місті маємо якісне і дешеве тепло. Завдяки субвенції, отриманої з державного бюджету, минулому році за сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, ми змогли провести ізоляцію труб централізованого теплопостачання на 80%. Позаминулого року, розказує Віктор Медвій, завдяки субвенціям була проведена заміна труб на 3 найбільших проблемних ділянках централізованого теплопостачання. І сьогодні в місті теплом задоволені. Сьогодні ми маємо 18 гривень за квадратний метр, що є ціною однією з найдешевшою по всій Україні. Пишаються рахівчани оновленою привокзальною площею. Після нещодавньої її відбудови ця площа стала справжньою візитівкою міста. У 2017 році завдяки субвенції з державного бюджету, завдяки сприянню народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, ми змогли створити, збудувати цю площу, де сьогодні відпочивають рахівчани, куди сьогодні вперше попадають туристи, які приїжджають до нашого міста. Це площа сьогодні є гарною. Також, зауважує міський голова, зараз з'явилися нові потяги, які прямують до Одеси, Києва та Харкова. Ми маємо прямі залізнодорожні сполучення саме завдяки нардепу. І дякуємо йому за це. Також завдяки отриманню субвенцій з держбюджету та за сприяння народного депутата Василя Петьовки вдалося оновити і одну з вулиць міста – вулицю Маргітича. Ми змогли замінити дорожній одяг, збудувати нові тротуари. І зараз ця вулиця має гарний вигляд. Тут постійно багато дітей на роликах. Стараємося, щоб всі вулиці у нашому місті мали саме такий вигляд. Справжнім подарунком стало встановлення в районах 2 дитячих майданчиків. Тепер відпочити і покращити свою фізичну форму можуть і діти, і дорослі. Тут встановлений дитячий ігровий майданчик, встановлений майданчик для заняття спортом з спортивними силовими тренажерами. Встановили завдяки отриманій субвенції за сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Дітки тут дуже люблять гратися, а підлітки займаються на тренажерах. Надзвичайно, це діти кажуть все за себе, правильно? Вони задоволені, а ми ще краще задоволені, тому що вони можуть і гратися, і ми можемо відпочити біля них. Дуже добре. Особливо на цьому тренажері мені любить. Дуже тут добре і весело. Бо сюди приходиш на майданчик, а тебе сюди зустрічають друзі. Наприкінці зустрічі голова міста Рахів поділився планами на майбутнє. Цього року по вулиці Шевченка ми плануємо збудувати новий водогін і нову мережу водовідведення та каналізування.